Так починається будівництво наймасштабніших промислових та громадських об'єктів України. Завдяки новітнім технологіям, сучасності виробництва, надійності конструкцій. Житомирський завод огороджувальних конструкцій. Поєднання досвіду та технологій. Танечка, що ти робиш? Граю в війну. Так війну ж мальчишки граю. Мальчишки грають солдатики, а я граю в медсестру. Мою куклу рані, а я її перебинтовую. А, ну, понятно. Навіть не віриться, що всі ми вже закінчили школу. І сьогодні у нас випускний вечір. Так, а я буду поспати в танкове училище. А я в медичний інститут. Сашо, я давно тобі хотів сказати. Зачекай, нас можуть почути. Я тебе з першого класу, а ти? Папа, зробіть мені самолітик обумажному срочно. А чого так срочно? А якщо завтра війна, мені треба захищати мирне небо. Ой, ти моя хороша, боєць настоящий. Истребитель И-16, новейший. Спасибо, пап. Таня! Таня! Вот ребенок, пацан в юбке. Таня! Папа, я тут! Иду! Таня, ты где? Папа, я тут! Папа, Таня! Я тут! Ну, партизанка, ты куда подевалась? Здравия желаю, товарищ генерал-майор. Спасибо за дочь. Константин Константинович. Иван Петрович, так это твоя дочка потерялась? Ну, моя партизанка. Бежит ко мне, папа, папа. Вот и ищем ее папу, который тоже военный. Держи свою куклу, на, не теряйся. Давно мы с тобой не виделись. Ой, с самой Испании. Ай, рад видеть, Константин. Жище. Рад встрече с тобой. За тебя рад, Константинович, о беде твоей слышал. Как видишь, партия разобралась. И звание, и награды вернули. Назначили командиром корпуса. А я тоже новое назначение получил. День-два он семью заберу и вперед, на запад. А почему до сих пор в капитана ходишь? А, после финской не повезло. Мне шпалы сняли, чуть по твоим следам не отправился. Ничего. Шпалы еще заработаешь. Главное, живыми остаться. Неужели будет все-таки? Тревожно на границе, Иван Петрович. Но подготовка к войне – это ведь не тайная вечеря. Ее же не спрячешь. В том-то и дело, что Гитлер ведет ее на глазах всего мира. Ну, значит, не та подготовка у него. Не с теми намерениями, если генштаб наш тревогу не бьет. Вообще, я думаю, там наверху ситуацию видят и контролируют. Я беседовал со своими сослуживцами. У них, как и у меня, сложилось мнение. Мы накануне войны, а у нас много беспечности. Из штаба округа, например, приказали выслать артиллерию корпуса на полигоны в приграничную зону. Но я доказал, что можем отработать все упражнения у себя на месте. Да, у Красной Армии зато броня крепка и танки наши быстрые. Да, самое тревожное, что уже истекает июнь. А мы до сих пор не получили боевую материальную часть. Учебная техника на износе. Опасаюсь, так корпус может оказаться в случае войны вообще без каких-либо танков.
Комкор Рокоссовский. Константин Константинович, не сгущайте краски. Мы в любом случае свой солдатский долг выполним с честью. А вот и Леночка, моя супруга. Здравствуйте. Здравствуйте. Разрешите представиться, Константин Константинович. Елена. Очень приятно. Мне тоже. Леночка, сыграй нам что-нибудь такое душевное, чтоб... Товарищ генерал-майор, разрешите обратиться? Обращайтесь. Вам пакет из штаба округа. Срочно возвращайтесь и сообщите в штаб корпуса, чтобы все были на местах. Готовьте машину, я выезжаю в Новоград. Есть. Что случилось? План М. Война? Похоже. Ну, прощай, дружище. Дождались. Может, еще свидимся. Так, все, прогулка отменяется. Живо собирайтесь домой. Папа, мы что, уезжаем уже? Не, мы не уезжаем. Уезжаю я, вы с мамой в Житомире пока остаетесь. Иван, что случилось? Не знаю пока. Сложно сказать, но мне надо отбыть свою часть. Будьте в Житомире. Как прибуду на место службы, сразу напишу. Все будет хорошо. Я вернусь скоро. Ждите меня. Папа, береги себя. Обязательно, Танюша, обязательно. Війна для Житомира розпочалася не несподівано, тому що Житомир був прикордонним містом в прямому сенсі цього слова, і йому не повезло, саме як прикордонному місту, тому що тут не розвивалась промисловість, тут застигла економіка, по суті, міста, ріст населення. Прикордонне місто Житомир. В районі Корця вже була, за Новоградом Волинським, 20 кілометрів на захід, була західний кордон СРСР з Польщею. Тому було побудовано на північному заході Житомирщини систему укріплень, укріпрайон, відомий Новоград-Волинський, Коростенський. Але вони не згодилися на початку війни. Хоча всі розуміли, що війна от-от розпочнеться. І от ви були свідками того, що напередодні війни, 21 червня, до Житомира приїхав Константин Константинович Рокоссовський, який служив командиром механізованого корпусу у Новограді-Волинському, на заході, на західному кордоні, по суті, Радянського Союзу. Тут у нього були знайомі по службі військовій, і він вирішив провести вихідні у нашому місті. Війна почалася. І Житомир був одним з перших міст, які бомбардували німецькі літаки, авіація, вермахту. Якщо подивитись текст виступу по радіо Молотова 22 червня 41 року, то Житомир згадується першим серед міст в контексті початку війни. Сьогодні в 4 часа утра, без пред'явлення каких-либо претензій к Совєтському Союзу, без об'явлення війни, германські війська напали на нашу страну
атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбежке со своих самолетов наши города. Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и некоторые другие. Тобто Житомир в истории Великой Вітчизняної війни и взагалі Другої світової війни є місто, яке першим згадується в контексті початку бойових дій. Звичайно, хвалитись нема чим. І Житомир постраждав від цих бомбардувань, хоча не особливо. В Житомирі бомбили вокзал залізничний, бомбили важливий стратегічний військовий об'єкт, аеродром в Скоморохах, який був обладнаний, до речі, злітно-посадочною залізобетонною смугою. Це був один з найпотужніших на території України сучасних на той час аеродромів скоморохських. А сьогодні ми знаємо, як цей аеродром як Озерне. Ці бомбардування з великої шкоди не нанесли самому місту забудови Житомира, але німці заявили, що вони вже тут. Німці, Вермахт передбачав початок військових дій по захопленню України, центру України і Києва, саме в двох напрямках – через Житомир і Бердичів. Але через Житомир фактично війська не приходили Вермахту, вони прийшли північніше Житомира, в районі укріпрайону Коростенського, Новоград-Волинського, в районі Шепетівки, в районі Бердичева, там, де відбувалися значні бої, ну і так далі, і так далі. Тобто ми сьогодні мову не ведемо про взагалі бойові дії на території Житомирщини, на території України, а ми говоримо про перший день початку взагалі військових дій. Повертаючись до виступу Молотова, хочу зазначити, що, звичайно, з перших рядків в ньому звучить певна неправда. Нагадаю, сказано сьогодні в 4 часа утра, без пред'явлення яких-либо претензій к Совєтському Союзу, без об'явлення війни германські війська напали на нашу країну. Насправді ж, як ми знаємо, сьогодні із авторитетних, серйозних історичних джерел Радянський Союз був повідомлений. В момент початку бойових дій було передано офіційну заяву уряду Німеччини про початок бойових дій, про початок війни перше. А друге, були пред'явлені претензії до Радянського Союзу щодо порушення мирного договору, пакту між Радянським Союзом і Німеччиною, укладеним в 1939 році. Тобто ці документи юридично, формально були. Але тим не менше, це, звичайно, не виправдовує цей звірячий режим нацистський, який розпочав цю криваву, одну з найкривавіших воєн в історії людства. Так починається будівництво наймасштабніших промислових та громадських об'єктів України. Завдяки новітнім технологіям, сучасності виробництва, надійності конструкцій. Житомирський завод огороджувальних конструкцій. Поєднання досвіду та технологій.